Суд до справи на програми радіо телевізії Стара Пазова на 21 юловий день року 2021. По видатних спрошках ситуація в Старій Пазові стабільна, кеть іде о заплаві, а вшак в сусідних містах су проблеми з озвішком води на вулицях, зважч в Новій Пазові, в Нових Бановцях. Председа обце Стара Пазова Джордж Радинович віздвігол, що тими комунальних подніков працюю неустале, а черпаю воду подля пріорит, лебо є найдволежучіші аби се она не достала до домов, а аби се живот могол нормалне покрачувати. По стабілізації обець Стара Пазова заложи комісію, ктора буде робити на мапуванні ситуації з цілем одгаднуть матеріальну шкоду, аби се обчанам помогло найме фінанчне, почеркол Радинович. Президент Александр Вучич покрачує в навчевах єднотливих міст Сербська. В розговори з обчанами аналізую подмінки живота, проблеми, на ктори наражаю. Днес се найперв заставил з реконструваної технічної школи в обці Деспотовець, на чо влада вичленіла такмер 400 мільйонів динаров. Побудол ай в тамойшом доме здрав'я, а кластори Манасія. Авізував дальші інвестиції в тейто часті Сербська. В Сербську подля последних удайов прибудло нових 228 припадов накази коронавірусом, а охоренію подлягли 4 пацієнті. Кволі через горшей епідеміологіцької ситуації в нашій країні буде зосилнена контрола додержєвання протипандемінських опатрені. Подля нарядження працовної скупини при замедзенні ширення COVID-19, звлашч носення охранних рушок а додержєвання вздяленості, інспекційна контрола са буде конать ай на území Старопазовської обце. До вчора було уповне заочкованих лен 2 мільйони 664 тисяч обчанов, а прето влада авізує дальші мотивачні балійки преочкованих вратання одменювацей сутєжі. В припаді, же ані то не впливні вечію імунізацію в країні, треба увість разніші опатрення. Отказал главний координатор очковацієго стрідіска на Белеградському виставіску Зоран Бекіч. Обава са, же чо скоро будемо евідувати вище тисяч новонаказаних, а то є подля нього потрібне повинне очкування найме всіх здравотних працівників, а єднотливих, веткових а огрозених скупин. Подпредседничка влади а міністерка баніцтва а енергетики Зорана Михайловичова днес заблагожелала баніком к святку Святого Прокопа. При тій прилежитості увєдла, же баніці в Сербську челія великим візвам, кідже са тяжба врація на заслужене місто господарської сцени нашої країни. Чіж здворазніла, же сербське баніцтво в будуцності мусі біть удержачерне, модерне а екологіцьке, претоже іба так буде гібнов силов цілкового домаця цього господарства, а заруков економічного лідерства в тейто часті Європи. Баніком к святку благожелав ай рядітель електрогосподарства Сербська Милорад Грчич. Припоминуло, же представую найсильніший пілір енергетичної стабіліти Сербська, а непретержитову працю в за кожних подмінок з рока на рок переконавою власне рекорди. А й в прибігу тохто літа Стрідіско при культуру Стара Пазова потіші наймладших з обсагмі на отвореній сцені. Днес са культурне лето зачіна з представенням «Свет байок» в Нових Бановціях, а в Новій Пазове. При наймладших во всіх містах обце стреда, четвертога, п'яток будуть дні при діводілка на отворених сценах перед домами культури. На п'ятковом славностном отваранні Олімпійських гір в Токію се зучасніли лідери 15 країн різних міжнародних організацій. Остатні зрушили навштєву Японська в дослідку пандемії, а ай отварацій церемоніал буде пребігати без діваков. Цілково се на летніх Олімпійських грах 2020 в Токію представі в'язако 11 тисяч спортовців з в'язако 200 країн. Сутяжить буду в 33 спортах. По в'язгодіновій контролі на летіско до Олімпійської єдини успішно доразив ай найліпший теніста света Новак Дьокович, ктори се верейності приговорі на зайтрейшій тлачовій конференції. Днес було віднесене розгоднутіє ай о гостічельові Олімпійських гір в року 2032. В року 2024 то буде Париж, в року 2028 Лос-Анджелес, а в року 2032 австралський Брисбейн.
Meteorológovia na zajtra ohlásili počasie podobné dnešnému. Dlhšie slnečné obdobia a len miestami oblačno. Za slabého severozápadného vetra najnižšia teplota dosiahne 12 až 15 a najvyššia 30 stupňov Celzia. V piatok 31 a slnečný víkend poznačí ďalší rast teploty. V sobotu od 33 a v nedeľu až do 36 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Vám vďaka za pozornosť a želáme zároveň pekný zvyšok dňa.